3 лютого розпочалася реєстрація учасників у зовнішньому незалежному оцінюванні. Цього року учасники ЗНО мають можливість здати тестування максимум з 4 навчальних предметів. Загалом оцінювання відбуватиметься з 11 предметів – українська мова і література, історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія, англійська, іспанська, німецька та французька мови. Перелік предметів не змінюється. 11 предметів для вибору вони так і залишаються. Але такий маленький анонс на 2021 рік – там буде 12 предметів. Випускники шкіл, студенти професійно-технічних закладів та коледжів будуть реєструватися на проходження ЗНО в своєму навчальному закладі. Випускники минулих років можуть зареєструватися самостійно. Варто скористатися сервісом «Зареєструватися» на сайті Українського центру оцінювання якості освіти «Тестпортал.gov.ua». Відповідна сторінка містить посилання на сервіс «Зареєструватися», де є детальна інформація і щодо порядку проведення зовнішнього оцінювання, і щодо особливостей реєстрації. 4 кроки необхідно здійснити для того, щоб сформувати картку. За перші декілька днів вже встигли зареєструватися більш ніж 2000 учасників. Реєстрація на ЗНО триватиме до 24 березня. На зовнішнє незалежне оцінювання у 2019 році зареєструвалося близько 20 тисяч учасників. У цьому році ми очікуємо збільшення. Невеличке, але збільшення десь ближче до 21 тисячі прогнозуємо. У цьому році суттєвих змін немає, а вже з наступного року математику доведеться складати всім без винятку учасникам тестування. І саме з математичних тестів розпочнеться цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання, яке стартує 21 травня.